Клопотання про перегляд справи Оксани Макар розглядатимуть у Миколаївському суді. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» програв «Минаю». Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернєвська. Сьогодні о 15:30 у Центральному районному суді Миколаєва розглянуть клопотання Євгена Краснощока про перегляд вироку, яким він був засуджений на довічне ув'язнення у справі вбивства Оксани Макар за нововиявленими обставинами. Про це повідомив прес-секретар суду Володимир Діденко. Центральний районний суд Миколаєва призначив Євгену Краснощоку безкоштовного адвоката. Раніше, 28 травня цього року, в Центральному районному суді розглянули заяву Євгена Краснощока щодо перегляду вироку через нові обставини справи. На думку підсудного, під час слідства правоохоронці здійснювали в його бік психологічний та фізичний тиск. За словами прокурора Андрія Іванова, заяви підсудного безпідставні. Нагадаємо, 10 березня 2012 року Євген Краснощок, Артем Погосян та Максим Присяжнюк зґвалтували 18-річну Оксану Макар, а потім підпалили її. Дівчина прийшла до тями та дала свідчення правоохоронцям. 55% її тіла було в опіках. Під час лікування у Донецькому опіковому центрі Оксані Макар ампутували руку. 29 березня дівчина померла. Перші очки у новому сезоні втратив муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». На власному полі команда Сергія Шищенка не переграла «Минай». На початку матчу м'яч більше контролювали господарі. Втім, перший момент на четвертій хвилині створили гості. Після кутового м'яч відлетів до капітана закарпатців Владислава Микуляка. З ударом впорався голкіпер Корабелів Денис Старченко. На восьмій хвилині мали можливість забити миколаївці. Андрій Ковальов отримав м'яч перед воротами закарпатців, та його удар з гострого кута вийшов неточним. За дві хвилини форвард Корабелів Владислав Войцеховський пробивав з-під захисника вище воріт. На 23-й хвилині захисник Миколаєва Богдан Кушніренко виконав довгу передачу з центрального кола. М'яч дістався капітану господарів Андрію Ковальову, а півзахисник перекинув голкіпера «Миная» Андрія Поповича 1-0. Наставник гостей Василь Кобін пояснив, чому його команда програла першу половину тайму. У нас проблема на правому фланзі була. На тій позиції грав Антон Кіча, котрий атакувальний гравець. Поки трансферне вікно відкрите, ми будемо займатися проблемною позицією. Я думаю, що до кінця трансферного вікна ми цю позицію підсилимо або закриємо. А Миколаїв всі атаки проводив через наш правий фланг, тобто лівим флангом. І звідси створювалися небезпечні моменти. За дві хвилини гості відповіли своїм забитим м'ячем. Владислав Микуляк віддав на Роберта Гегедоша. Форвард «Миная» лівою ногою влучно пробив у дальній кут 1-1. До перерви рахунок не змінився. Другу половину матчу активно розпочали гості. На 48-й хвилині півзахисник «Миная» Анатолій Нуріїв з-за меж карного майданчику пробив вище воріт. На 57-й хвилині Корабели заробили штрафний, але вінгер Артем Радченко не зумів перекинути гравців у стінці. Ближче до фінального свистка «Минай» сконцентрувався на обороні, і миколаївці не могли створити небезпеку біля воріт гостей. П'ять замін, які виконав наставник господарів Сергій Шищенко, не змінили ситуацію на полі. Фінальний свисток арбітра зафіксував нічию 1-1. Головний тренер закарпатців Василь Кобін говорить, рахунок відповідає подіям на полі. Дійсно, моя команда заслужила сьогодні на аплодисменти. Дійсно, моя команда заслужила сьогодні на оплески, тому що хлопці терпіли, хлопці молодці, проявили характер. Про що ми з ними домовлялися перед грою? Вони це все не те, що виконали настанову, вони просто своїм бажанням, вони показали, що команда не на своєму місці. Команда вставатиме з колін і підійматиметься все вище у турнірній таблиці. Головний тренер Миколаєва Сергій Шищенко каже, команда по-різному відіграла першу і другу половину. Сьогодні був дуже хороший перший тайм. Сьогодні був дуже гарний перший тайм. І те, що ми запланували, у нас дуже добре виходило. Ви бачили, що протягом перших 15 хвилин, скільки ми моментів створили, тобто ми використовували простір, ми використовували фланги, ми створювали пресинг. І дуже добре у нас виходило все це. Почали підсилювати гру. І не вийшло у гравців, які виходили на заміну, тієї мобільності додати, тієї агресії. Напевно, так буває, що в одній грі у нас непогано. Гано вийшли заміни. І Берко вийшов добре тоді, і Рогозинський, і Бугай. Цього разу у нас щось не вийшло. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я передаю слово нашим енергійним ведучим програми «Новий день». Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. Не перемикайтесь.